На театральному майдані військовослужбовці встановили намет. Вони показують, як поводитися зі зброєю. Тернополянин Олег Гук бойову зброю тримає вперше. Збирати та розбирати автомат Калашникова його вчить Юрій Смирнов. Скручуємо. Як це називається? Рульником форми кольця. Так. І винімаємо. Мені сподобалось. Не важко, хороші спеціалісти пояснили, як показали. Довелось би ще постріляти, було б взагалі прекрасно. До служби в армії ставлюсь позитивно. Я вважаю, що кожен чоловік повинен служити в армії і захищати свою батьківщину. Старшина Віктор Глов'юк служить за контрактом у Збройних силах України з 2006 року. Я мав можливість здобути вищу освіту. Я цією можливістю скористався, здобув вищу освіту. Хочу отримати військове звання офіцера. Як поводитися зі зброєю, показує дружині Христині колишній атовець Олексій Дацюк. Незалежно жінки від того, чи вони військовослужбовці, чи ні, ну, не завадить їм ознайомитися з зброєю. Вміти, ну, не застосувати, а просто знати в загальному, що це, як тримати, куди дивитись, з якої сторони підійти. Денису Горобцю 5 років. У мене вдома багато військових пістолетів, а я дуже хотів навчитися збігати і розкрадати справжній автомат. Я прийшов сюди, от що мене навчили. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини.